Доброго ранку. Інформаційна команда «Інтера» продовжує працювати для вас. Я Анна Панова. Зараз новини стисло. У столиці напередодні палав дитячий садок. Дошкільний заклад зайнявся у Голосіївському районі столиці. Загорівся дах і другий поверх будівлі. Пригода сталася пізно ввечері, тож дітей у садку вже не було. Полум'я ліквідували за годину. За попередньою версією вогнеборців, причина займання – коротке замикання електропроводки. Україна і Японія планують запустити міні-супутник, який відстежуватиме рівень радіації в районі Чорнобильської АЕС та японської атомної станції «Фукусіма-1». Про це повідомив міністр закордонних справ Японії. Контролюватимуть рівень радіації за допомогою українських ракет і маленьких супутників, які розробили в Токійському університеті. Перший етап проекту країни мають розпочати вже незабаром. Нагадаю, 2 роки тому через цунамі сталася аварія на станції «Фукусіма-1». В результаті в атмосферу та океан потрапили радіоактивні речовини. На ліквідацію наслідків катастрофи знадобиться щонайменше 40 років. 13 людей загинули у Мексиці через повені та суви ґрунту. Такі наслідки тропічного шторму Фернан. Найбільше постраждав мексиканський штат Веракрус. Там через повені постраждали жителі понад 100 населених пунктів. Утім, поки що евакуювали тільки 300 людей. На заваді порятунку місцевих мешканців стала негода і постійні зливи. А в американському Сан-Франциско запровадили надзвичайний стан через пожежі. Горить ліс на 500 гектарах. Полум'я невпинно поширюється через спеку і вітер. Пожежа наближається до мегаполіса і вже вирує в національному парку Йосеміті, загрожуючи багатовіковим секвоям. Туристів із парку, що входить до світової спадщини ЮНЕСКО, довелося евакуювати. Також вогонь наближається і до водоймища, яке забезпечує водою Сан-Франциско та його околиці. Влада штату Каліфорнія наказала тимчасово припинити роботу на 2 із 3 міських гідроелектростанціях. Талант чи серйозне захворювання? Сербські лікарі не можуть встановити діагноз незвичній пацієнтці. 29-річна Бояна бачить світ догори ногами. Лікарі пояснюють, це не проблема з очима. Так мозок інтерпретує побачене. Як це виправити, не знають. Дівчині доводиться читати статті, перевертаючи газету на 180 градусів. Для зручності телевізор та монітор комп'ютера вдома також перевернуті. Бояна зізналася, у школі їй було важко писати. Та попри свою особливість, вона здобула освіту і влаштувалася працювати. Шкодує лише, що не зможе сісти за кермо. Людей я бачу нормально. Вони стоять на 2 ногах, не на головах. Найбільша проблема для мене – орієнтація у просторі. Отримати водійські права так і не змогла. Українська жіноча збірна сучасного п'ятиборства стала чемпіоном світу. На першості планети, що проходить у Тайвані, українки здобули золото в дисципліні естафета. Наші п'ятиборки обійшли сильні команди Угорщини та Росії, які посіли 2 та 3 місця відповідно. Загалом на чемпіонаті світу в активі збірної України вже 3 медалі – золото і 2 бронзи. Усі у скарбничці жіночої частини команди. Карибський настрій у Лондоні. Британська столиця відзначила найбільше вуличне свято Європи – карнавал Ноттінг-Хілл. Просто небо виступили артисти-аматори і професіонали. Лунала традиційна і сучасна музика. Костюмований парад розтягнувся на кілька кілометрів. Його гостей частували різноманітними стравами, здебільшого карибської кухні. Щороку на легендарний карнавал приїжджають мільйони туристів. Забезпечити спокій під час святкувань непросто. Тож без арештів не минулося і цього разу. Порушення громадського порядку затримали близько 100 людей. Я приїхала з Канади. В Торонто теж проводять карнавал, але не з таким розмахом. Тут атмосфера більш приємна не тільки для учасників, а й для гостей. Люди танцюють просто небо, веселяться. Нам тут дуже подобається. Ну а тим, хто не потрапив на карнавал до Лондона, немає чого засмучуватися. І з Інтером також буде цікаво та яскраво. Новини дивіться о 8:00, а зараз слово моїй колезі Ганні Гомонай.